Така інформація прозвучала під час засідання виконкому. Згідно звіту начальника управління соціально-економічного розвитку, лише третина комунальних підприємств отримала у 2012 році прибуток. Прибуток отримали Сумське міське бюро технічної інвентаризації, дрібно-оптовий міст світло, спецкомбінат «Шляхрембу». Збиток отримали 9 підприємств. Що стосується загального прибутку, то він склав 218 мільйонів гривень, що на 2,5% більше, ніж було заплановано. Втім, загальні витрати комунальних підприємств перевищують прибутки на 16 мільйонів.